Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх», і в цьому відео ми розглянемо ще одну дуже цікаву партію, яка була зіграна в заключному 10-му турі жіночого чемпіонату Європи, що пройшов на грецькому острові Родос. В цьому відео в центрі нашої уваги буде міжнародний майстер серед жінок Анастасія Рахмангулова, яка грала чорними проти відомої датської шахістки жіночого майстра Фіде Елен Нільсен. Відома ця шахістка не своїми спортивними досягненнями, а тим, що веде досить популярні стріми на Твічі. Тобто, як зараз модно казати, вона є шаховим блогером. Моя колега, так би мовити. Але подивимось, що вона протиставить більш сильній українській шахістці Анастасії Рахмангуловій. Партія вийшла досить цікава і з точки зору дебютної боротьби, і особливо еншпільної. D4 зіграла Елен, далі кінь F6, кінь F3 G6, C4, слон G7, кінь C3 і D6. Анастасія обирає староіндійський початок. Білі грають G3, 2-0 слон G2, A6, 2-0 кінь C6. D5 грає Нільсен, після кінь A5, B3, C5. Взяття на проході, кінь C6, слон B2 і Рахмангулова ставить коня на E4, що врешті-решт після ферзь C1 призводить до тотальних розмінів на полі c3. Чорні грають слон g4, кінь d4. Це не зівок пішака, оскільки після розміну коней бити на e2 не можна. Чорний слон просто втрачається. Тура f1, слон h5, g4, і чорним треба попрощатися зі своєю легкою фігурою. Тому Анастасія грає ферзь d7, не лише додатково захищаючи коня, але й готуючи можливий розмін білопольних слонів. Слід сказати, що точно така ж позиція виникла в партії Рахмангулової роком раніше. Маловідома іспанська шахістка побила на c6 після bc-e3 слон h3, далі відбувся розмін, і врешті-решт партія перейшла до пішакового еншпілю, який Анастасія Рахмангулова виграла. Запам'ятайте цей факт. Але в нашій партії було інакше. e4 зіграла Нільсен, і відбувся розмін на d4. Чорні грають e5. Чорні свідомо послабляють свого пішака d6, але отримують за цю пішакову слабкість досить активну гру. Після ферзь b6, тура c8, f3, тура c6, ферзь відходить, слон h3. Відбувається розмін легких фігур, і після тура ad1 чорні контратакують ходом b5. Забирає на b5 Нільсен і ставить туру на c1. Тепер відбувається боротьба за відкриту вертикаль c. Тура fc8 грає українка, розмін, тура c1, але ферзь c8. Ферзі допомагають своїм турам. Білим все ж таки доводиться поступитися вертикаллю c, і врешті-решт ми отримуємо ось такий цікавий ферзевий еншпіль. Що робити білим? Звісно, їм треба якось реалізувати свою пішакову більшість на ферзовому фланзі, і цій меті частково сприяв хід ферзь d2. Проблема білих полягає в тому, що не дати суперниці затиснути фланг ходом b5, b4 і комфортно просунути пішака на a4 вони просто не в змозі. Максимум – це розмін пішаків a і b на чорні пішаки b і d, який відбувається саме в цьому варіанті. Після h5, a4 білі віддають свого пішака, чорні забирають взяття на d6 і на дошці рівна позиція, нічия дуже ймовірна. Але ферзь a7 грає Нільсен, псевдоактивний хід. Проблема білих полягає в тому, що їхній король дуже відкритий. Пам'ятаєте, свого часу білі зіграли f3, нападаючи на слона. І ось це послаблення зараз дається в знаки. Зараз зіграти b4 чорні не можуть, оскільки буде шах ферзь b8. Тому попередньо король g7 грає українка і після h4 ставить пішака на h5. Білі грають король g2 і тепер b4. Чорні зуміли зафіксувати пішаки білих на ферзовому фланзі, по суті у чорних тепер вже зайвий пішак. Білі не можуть зіграти a3 або a4, оскільки буде шах на c2 і врешті-решт чорні виграють пішака. Тому, зрозумівши, що треба переходити до пасивної оборони, Нільсен зіграла ферзь f2. Чорні ж, навпаки, грають активно – ферзь c3. І в цій позиції білим треба було продовжувати просто стояти, піти ферзь e2, і чорним було б дуже важко реалізувати свою перевагу. Але Нільсен грає ферзь b6, нападаючи на чорного пішака, і пропонує суперниці перехід до пішакового еншпілю. Після шаху перекриваються білі,
І тут Анастасія не відразу бере ферзя, хоча це був найсильніший хід. Українка відходить на d3, даючи суперниці ще один шанс на налагодження оборони. Білим треба було скористатися ним і зіграти ферзь e1, нападаючи на пішака b4. Після шаху відхід на g1, і чорним, як і раніше, дуже важко реалізувати перевагу. Але Нільсен знову зіграла ферзь b6, вона сподівається зробити нічию повторенням ходів, та тут Рахмангулова нарешті наважилася на розмін ферзів і зіграла f5. Давайте проаналізуємо позицію, що склалася. У чорних зайвий пішак на королівському фланзі і в центрі, а на ферзовому, як і раніше, один пішак чорних стримує 2. Але якщо білі встигнуть зіграти король b2, просунути пішака а, то вони отримують дуже потужного прохідного пішака на ферзовому фланзі, і гра піде вже на 3 результати. Хоча, звісно, пішакові закінчення – це такий вид еншпілю, який можна прорахувати до самого кінця, і остаточно дати оцінку практично будь-якій позиції. По секрету вам скажу, що перейшовши до пішакового еншпілю, Анастасія Рахмангулова отримала виграну позицію. Але як же реалізувати перевагу? Після король Е3 ідея білих полягає навіть не в тому, щоб зіграти король Б2 і піти пішаком А, а просто піти на С4, забрати пішака Б4 і отримати навіть 2 прохідних пішаки на ферзовому фланзі. Але чорні грають король F6, король Д3, і тут у чорних навіть вибір. Можна було піти G5. Звісно, головний контршанс чорних – це прорив на королівському фланзі. Якщо білі продовжують рухати короля, то F4, ну і це типове подвійне пішакове напруження, призводить до швидкого виграшу чорних. А якщо білі грають інакше, забираючи на G5 і далі грають король C4, то все одно F4, і чорні швидко створюють прохідного пішака, виграючи партію. Але Анастасія грає інакше. Вона відразу ставить пішака на F4. Якщо розмінятися і зіграти король C4, то G5 і чорні виграють. Тому G4 грає Нільсен, але українка просто міняється на G4 і створює потужного захищеного прохідного пішака. Проблема білих полягає в тому, що вони не можуть забрати пішака B4 своїм королем, не виходячи з квадрату пішака F4, який обмежується ось цими лініями. А от чорні, навпаки, граючи король E6, вони готують вирішальне просування пішака D, не виходячи з квадрату потенційного прохідного пішака білих по лінії H. Якщо білі просто стоять, грають король E2, то після D5 взяття король BD5, H5 розмін, і чорний король встигає в квадрат білого пішака. Ця позиція, звісно, для чорних виграна. Тому король C4 грає Нільсен, попереджає просування чорного пішака D, але вперед йде інший прохідний пішак на F3. Білий король змушений повернутися D5. Позиція білих, як вже було сказано, давно програна. Якщо забрати король D5, король E3, то просто E4. І знову ж таки, хід H5 не дає білим нічого, окрім втрати пішаків. Тому відразу грає Нільсен король E3, але після взяття на E4 позиція чорних вже виграна. Причому для реалізації треба буде перейти до ферзового еншпілю. Дуже часто відбуваються такі метаморфози з пішакового еншпілю у ферзовий, далі знову в пішаковий, а там, можливо, ще раз у ферзовий. І так по колу. Король F2 зіграла Нільсен, король D6, король E3, король D5. Дуже чіткі рухи короля чорних. Ось так, не відразу на D5 зіграла Рахмангулова, щоб тут був хід білих. Якщо піде H5, то, звісно, взяття і король чорних повертається на E6. Тому король F2 грають білі, заманюючи чорного короля на D4, але він туди і прагне. Тепер H5 взяття і починається темпова гра, оскільки в квадрат чорний король вже не встигає. Але він прийшов на D4 для того, щоб підтримати свої пішаки. E3. Далі король D3, H6, E2, H7, E1 ферзь. Чорні на півкроку попереду, і зараз головна їхня надія на виграш – це прохідний пішак Е. Відразу, на жаль, ферзі не міняються, але й без того у Рахмангулової чудова позиція. Далі вона просто грає король Е2. У білих немає нормальних шахів, на ферзь H5 буде король F3, тому ферзь C8 грає Нільсен, але король F3, загроза мату декількома способами, шах і просто Е4. Загрожує мат ферзь G3,
Тому ферзь g6 грають білі, король f2, шах, король d1, ферзь g6 і e3. Шах на b1 нічого не дає, тому король g2 грає Нільсен, але король d2, ферзь b1, ферзь g4, ще один шах, ферзь g5, король f3, ферзь f6, король g2 і нарешті e2. Дуже точним маневром ферзя Анастасія Рахмангулова не дала білому ферзю можливості поставити шах з поля b2. Зараз нормальних шахів у білих немає, чорні вже готові поставити на e1 ферзя, тому Елен Нільсен здалася. Ось така дуже цікава еншпільна боротьба в партії Анастасії Рахмангулової. Вона, можна сказати, на класі поступово переграла суперницю. До речі, в цьому варіанті у неї знову виник пішаковий еншпіль, який приніс українській шахістці бажану перемогу. В результаті Рахмангулова набрала 6 очок в 10 турах, посіла підсумкове 45-те місце серед 182 учасниць. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!